Вольова перемога Львівські Карпати у четвертому контрольному спарингу на турецьких зборах зустрілися із узбекистанською командою Металург з міста Бекабад. Вже у дебюті гри зланобілі пропустили у складі узбеків Після сольного рейду та влучного удару відзначився Абдулхаков. Підопічні Романа Санжара відновили паритет на останній хвилині першого тайму. Ста притула зряче прострілив з правого флангу на Артема Козака, який розстріляв ворота суперника. 1 один на екваторі другої 45-ти хвилинки. Дмитро кльоц поставив масну крапку в матчі. Хавбек після прострілу з флангу від Кирила Кириленка першим же дотиком відправив м'яч у сітку металургів у підсумку Карпати перемогли узбекистанську команду з рахунком 2-1.